Сьогодні, по-моєму, сам Бог зробив такий дуже важливий момент. Перший момент, що є указ президента України Віктора Федоровича Януковича про підготовку до зимових Олімпійських ігор 22, в який в цьому указі включена Івано-Франківська область, і є доручення президента дати пропозиції, що ми можемо зробити, що потрібно робити в області. І цей перехід відіграє дві ключові ролі. По-перше, що якщо будуть Олімпійські ігри, то він буде дуже вигідний для сполучення. І друге, цей перехід скорочує шлях на Балкани на 250 кілометрів автотранспорту. І третє, він відкриє цілу зону, цілу гірську зону, дасть можливість працевлаштування цілій зоні людей. Я так думаю і надіюсь, що я раніше мав розмову з президентом України Віктором Федоровичем Януковичем про будівництво цього пропуску. Я надіюсь, що він візьме і будівництво під свій патронат. А вже тоді будемо розглядати можливості, різні джерела, різні варіанти фінансування цього пропуску. Головне, що є політична воля наших сусідів, обласної влади Румунії, а раз є політична воля його, то є політична воля Бухареста, я так розумію. Ми інвесторам пропонували, що ми вам готові передати дорогу в концесію, оскільки пройшли ми теж довгий шлях, майже рік працювали над тим, щоб забрати від держави цю дорогу в обласне управління, і зараз обласна державна адміністрація має право заключати угоду, передавати цю дорогу в концесію під будівництво. Це перший варіант. Друге, це, що ми обіцяємо надати перевагу цій організації, яка побудує дорогу, перехід. Перше право для отримання місць під будівництво туристичної інфраструктури. Це теж його буде, так би мовити, великий стимул, тому що дорога не завжди може окупитись, а затрати там будуть великі, але він може компенсувати свої затрати на будівництво закладів туристичного рекреаційного напрямку і отримувати додаткові доходи від цієї діяльності. А оскільки немає дороги, то ніхто туди із туристів не їде і не поїде. А це унікальний район, і ми просто можемо зробити прекрасний туристичний регіон, Верховинську зону, Косівську, Верховинську зону, Верховинську, Ворохтянську, Косівську, цю всю зону. Питання відкриття пунктів пропуску, які мають статус чи рівень міжнародних, обов'язково регламентується міжнародними відповідними міждержавними угодами. І обов'язково це питання буде розглядатись на рівні уряду Румунії, уряду України і відповідним чином закріплюватись міжнародною угодою між нашими країнами. Збільшується потік пасажироперевезень. Це і транзитні перевезення на Балкани, в Болгарію, особливо в літній період. Це і розвиток досить серйозний туризму в Румунії. Але для Івано-Франківської області це в першу чергу вікно в Європу найближче, вікно в Західну Європу. І сьогодні дійсно на шляху підписання угоди про асоціацію з ЄС будівництво таких пунктів пропуску, воно сприятиме тому, що дійсно в цей регіон прийдуть інвестиції з Заходу. І сьогодні приємно відзначити, що Євросоюз вже дозволяє Румунії, Угорщині, Польщі, хоча Румунія ще не є в шенгенському просторі, але дозволяють вже організовувати спільну перевірку на пунктах перетину кордону з Україною. Тобто це скорочує затрати, в першу чергу на будівництво цих пунктів, а в другу чергу це полегшує перетин для простих громадян. Ну і ще хочу вам сказати, що ми плануємо ближчим часом підписати угоду з Румунією про так званий малий прикордонний рух, дія якої буде розповсюджуватись також і на Івано-Франківську область. І будівництво цього пункту пропуску, воно значно спростить перетин кордону на кордоні Івано-Франківської області і повіту Баямари, Маромореш, Румунії.